Десантно-штурмові війська обрав при розподілі з академії Богдан із псевдо-Фріц. У 79-ті чоловік служить з 2020 року, а бути десантником – мрія дитинства. Залежні війська – це, перш за все, це еліта. Це підрозділи, які можуть виконувати завдання на землі, в повітрі. Вони можуть бути як в обороні, так і в наступі. Виконувати найскладніші завдання і бути десантником Збройних сил України – це дуже елітно, це дуже престижно. Тому без вагань обрав саме десантно-штурмові війська. Бойовий досвід Богдана почався з операції об'єднаних сил та значно відрізняється від повномасштабної війни, розповідає чоловік. Противник застосовує більшу кількість засобів ураження. Він діє на більшому фронті. Відповідно, противник застосовує авіацію, артилерію в повному її спектрі, використовуючи всю номенклатуру радянських та російських боєприпасів. Постійно йде вдосконалення засобів ураження, що з нашого боку, що, на жаль, з боку противника. Окрім того, відрізняються масштаби застосування саме піхотних підрозділів, що з нашого боку, що з боку противника. Тому що зараз то, що ми спостерігаємо, зокрема, в смузі нашої бригади, коли противник втрачає просто десятками одиниць броньованої техніки, в часи АТО ООС такого не було. Ну і відповідно цей підрозділ – це кадрові російські підрозділи, а не так зване ополчення Донецької Народної Республіки. Влітку 22-го року Фріца було поранено. Ворожі піхотинці намагались штурмувати позицію поблизу Лисичанська, де перебував підрозділ бійця. Але, говорить, зазнали втрат та відступили. Натомість накрили з міномета 120-го калібру. Вибіг з окопа перевірити позицію, що там мої підлеглі, що там мої хлопці. Відповідно, в цей момент міна попадає по діагоналі десь метрів до 10. Внаслідок чого отримав поранення повністю вся права сторона, пробиті ребра, лопатка зламана, пробиті легені, ноги посічені, руки. Відповідно, до цього часу дається про себе знаки, зокрема осколок в печінці та в хребті досі там залишився. Після отриманого поранення на Донеччині та 6 місяців реабілітації повернувся на службу до 79-ї бригади військовослужбовець Микола із псевдо-Святий. Десантник розповів, під час чергування їх обстріляла ворожа БМП-30. Я стояв під стінкою, а дід возле мене стояв возле двірного прийому. То вона йому, ну, не було смисла, вона бронебойно-зажигательними стріляла, якось, ну, не було смисла навіть ховатися. І, виходить, його одразу за 200-го. Мені прилетіло, повезло, що мені в автомат попало. Автомат розірвало і руку розкрило. Святий підписав контракт у 19 років. Говорить, до територіальних центрів комплектації їздив у різні міста. Прийняли з 4-го разу. Мріяв служити саме в десантно-штурмових військах. Ну, мене поначалу не хотіли брати, тому що пішов батько, пішов сестри чоловік, мене якось не хотіли брати на контракт, і я срочку не служив. Оце в цьому була причина. І я пішов аж з Вінниці. Я дуже пишаюся своїм підрозділом. Зі мною були побратими мої, я в них був впевнений. І був впевнений, що вони мене прикриють і витягнуть при будь-яких обставинах. Попри обмежену придатність до військової служби, Микола і надалі планує залишатись в армії. Говорить, якби повернути час назад, обрав би той самий шлях. Тому що армія ділається з мужиков настоящих мужчин. Від початку повномасштабної війни підрозділи 79-ї десантно-штурмової бригади виконували бойові завдання на різних напрямках на сході України. Нині перебувають у районі Красногорівки та Мар'їнки на Донеччині. Завдання, які потребують надзвичайних зусиль, що приведені оборони на напрямку, де противник засовує просто нереальну кількість особового складу, так звані місні штурми, пробує засипати наші позиції артилерією, але десантники стійко тримають. Окрім того, щодо наступальних дій, куди не подивишся, на кожному з напрямків, де йдуть штурмові дії, всюди є підрозділ десантно-штурмових військ. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.